А знаєте, чому у Олени п'ята точка брудна? Зараз дізнаєтесь. Зараз ми вам все розкажемо. І як це було, і чому це так. Дивіться. У нас теплі весняні дні, початок квітня, і ми виїхали в гори. І найближче, куди ми можемо виїхати в гори, це в Румунію. Ароматно. Пахне. 5 апреля на дворі. На дорозі все валяло. Північну частину, щоб побачити весняний Марамуреш. Нарешті доїхали до гір. Зараз з'їхали з асфальту. І от потихеньку рухаємось. Зараз темніє, захід сонця. Ми їдемо ось туди наверх. Зараз почнеться маршрут. Невеличкий, хвилин на 20, і падаємо. Ставимо лагер, готуємо їсти. Сьогодні треба відпочити. Сюди доїхали, все добре. Колеса вже спустили. Тому рухаємось далі. Перший день ми приїхали дуже пізно. І єдине, що було у нас трудність, ми хотіли знайти свою точку, так звану, кемпінг, де ми вже були, і ми шукали його досить довго. Ми тричі з'їхали не туди, в результаті виявилось ранком, що ми взагалі до нього не доїхали. Але знайшли інше місце, і тому там собі заночували і приготували їсти. Добралися, поставили лагер і готуємо їсти. Сьогодні у нас шашличок, картопелька там лежить. Зараз ми її теж на шампурах поставимо. Ще грибочки. Солонина, солонина, солонина. Що ти робиш? Що там за Їсти, чесно. А як же після 7-ї не їсти? Я такого не казав. Нікде. Такі книжки кажуть. Я не знаю, я б стою сказали його їсти. Першим ділом. Хто там після 7-ї не їсть, не знаю. То шкода того чоловіка. Все дуже файно. Хто не дивіться, то шашлик не перегорів, то він колір взяв. Сам по собі дуже сочний. Все дуже файно вийшло. Будемо їсти. Час ночі. Ми коли вночі стоїмо на кемпінг, це завжди буде вранці прокидаєшся і такий, типу, опа, а ми посеред дороги. Швидко їдять. Вийшов познімати. Дивіться, який ліс. Не втримався. Капець, кожне дерево якесь таке дивакувате. Кожне просто.
Тут всюди такі дерева. Просто якась казка. Ще погода така, у нас мряка, дощ. І просто клас. Атмосферненько. Така місцевість досить така сурова, північна. Якщо там вдалину подивитись, спробую приблизити. Там ми бачимо скелі. От там. З другої сторони так само бачимо скелі, і тут довкола їх досить багато таких скелястих місць. Цікава така місцина, дика. Така неймовірна весна, рання. Зараз початок квітня. І просто якась тиша, спокій. Природа розкривається.
Так Олег вигулює патруля. Вигулюєш? Гуляю я. Норма кроків. Ось там, де ми бачимо ту от всю вершину, оцей от хребет. Там кінець світу. Там все. Пропасть. Край землі. Насправді це от величезна скеля. Тобто вона простягається декілька кілометрів, декілька десятків кілометрів. І за нею просто вниз різкий обрив, тобто така скеля величезна. Ну, зараз вам покажемо. Навіть вже звідси видно, що там за цією, зараз зупинюсь. Вон там. Навіть звідси видно, що там обрив, що це кінець землі. Зараз доїдемо туди. Дуже сильний вітер, але дрона запустимо. Проїхавши основні поляни, де ми побачили крокуси і інші квітки, інші красивості цієї місцини, ми піднялись до скелі. І я хотів дуже зазняти і показати вам, своїм друзям, розлом, тобто скелю, з якої це дуже таке неймовірне місце тут. Тобто ми по праву сторону маємо обрив, це скеля, і зліва плато. І виглядає це так. Коли ти їдеш, якщо ти дроном не знімаєш, ти ніколи не будеш знати, що там така скеля і там такий обрив. Це треба дуже багато об'їздити цю місцину, щоб це зрозуміти без дрону. Ну і я вирішив це все відзняти цю всю красу. Вирішив відзняти класні кадри і літав, показуючи вам скелі. Олена готувала каву. І піднявся дуже сильний вітер, і дрон був не в змозі просто подолати цей вітер і долетіти до місця посадки. Я зрозумів, що він не долетить, побіжав в його напрямку. Там було дуже багато воронів, на які реагували датчики, вони атакували дрон.
Я зрозумів, де дрон знаходиться. Я візуально його не бачив, але пульт від дрону бачив, де він орієнтовно знаходиться. Очима побачив це дерево. Він намагався взлетіти, і я намагався долетіти буквально 15 метрів вперед, щоб заземлити його зверху, на нашому плато, а не в обриві. Це була помилкою, треба було, поки був заряд батареї, знайти місце, де посадити дрон внизу і спуститись спокійно і знайти його, тому що вже виходу не було. Але впертість і брак часу, і досвіду в таких ситуаціях зіграло погану роль, і дрон впав. Де він впав, ми тільки знали орієнтовно, тобто він впав десь на скелі, де саме ми не знали. І тут почалась пошукова експедиція. Ми спустились вниз і вирішили пішки піднятись на цю скелю. Он на тій скелі, де он то одиноке дерево, ось там в нас впав дрон. І ось цей весь шлях знизу, я десь досюди, можливо, десь тут зупинилася, а Олег піднявся повністю доверху. Ось до того дерева. От то. І там десь був дрон. От така от історія, малята. Карабкаюсь в самий верх за дроном. Вон мені ще туди, на скелю. Набор висоти просто якийсь нереальний. І ще от така дорога, все завалено. Фух. Трохи є. 250 метрів відстані і 180 метрів набір висоти. Просто йдеш вверх. Тяжко. Підйом був дуже крутий. Я сказати, що це було легко, нічого не сказати. Навіть сказати, що це було тяжко, нічого не сказати. Я не знаю, як це передати. Але мені просто вверх. Це дуже круто. Я тримаю горизонт. Не знаю, тримати його і зараз буду спускати вниз. Гарний краєвид. Бачу Закарпаття. Бачу вниз дорогу, яку пройшов. І ще наверх. Ось там моя скеля, куди мені треба. Ще 150 метрів і це все просто вверх. Якщо він застряг десь посеред скелі, я навіть не знаю точне місце, де, бо це тільки зверху я орієнтувався. Так як ми об'їхали довкола 10 кілометрів, то зараз зорієнтуватись тяжко. Пробую ще щось пошукати, може десь і впав, але якщо на схилі, то варіантів нема, на жаль. Спочатку я дійшов до цієї скелі, це вже було тяжко, але коли заліз на цю скелю, далі я зрозумів, що стіна, і треба було підійматись просто як альпініст по цій скелі. Знайшов прощелину між скелями. Ой. Карабкаюся. Зараз залізу, мушу побачити це зверху ще раз. Піднявшись наверх, я вийшов на то місце, де ми були 1,5 години тому, коли втратили дрон. І зверху я почав думати, як і де він міг впасти, тому що я пам'ятав перед очима останній його кадр, і це дерево. Виліз я на скелю, до дерева, біля якого впав дрон. Гарна панорама, але з дроном тяжко, бо він десь завис на цій скелі. Я не можу знизу зорієнтуватись, де саме я маю його шукати. Зараз спробую заново поставити точку більш чітко, так як я собі це виявляю, його траєкторію. І буду щось думати і шукати.
Зараз вітер вчух, добре було би мати другого дрона і злетіти, подивитися. Фу, тяжко. А якщо вірити, то дрон має знаходитись десь там. Тобто та ялинка трохи лівіше. Тут ущелина, дерева, літають ворони величезні. На мене покушаються. І позаду мене рівно це дерево. Тобто проводимо лінію, от сюди ущелина. Спустившись на декілька сходинок вниз по скелям, це було нелегко. Я побачив дрон, і дістатись туди було нереально. Я на скелі. Просто на скелі. І ось там на поличці внизу дрон. Але я з собою мав подовжувач тросу для лебідки, обв'язавшись ним, прокинувши через поліспаст, зафіксувавши другий кінець, я по скелям вирушив вниз за дроном. Дрон знайдено, і зараз ми сидимо тут на кухні, будемо їсти і пити чай, і може щось тепленьке. І їсти першу в сезоні полуницю. Така велика. І смачна. І ароматна. А вам дякуємо, що це все подивились. І сподіваюся, вам все сподобалось. Для нас це було так трохи неочікувано. Ми не такий відпочинок планували. Але підписуйтесь, ставте лайк чи дизлайк, кому що подобається. Пишіть коментар. І до наступного відео. От ми фактично вже їдемо по грані. Тобто справа у нас такий обрив і спереду у нас дуже крутий підйом. На камері цього не дуже видно, але він крутий. Ось піднімемося. Ось так виглядає цей розлом. Зараз дуже добре видно. І справа у нас такий стрімкий обрив, на якому ростуть дерева. Цікаво, це ніби якась тектонічна плита піднялась на другу. І далі у нас іде низовина. За нею видно Тису, і там Закарпатська область і Закарпатські Карпати. У нас нова сковорідка, зараз її обпалюю. Вона в якомусь маслі невідомого походження. Зараз це все витру, ніби вже краще.
Весельна кухня.